В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні на засіданні окружної виборчої комісії номер 129 одноголосно проголосували за передачу бюлетенів та іншої виборчої документації до Державного архіву Миколаївської області. У Миколаївській юстиції розповіли про здобутки виконавчої служби регіону за перший квартал 2019 року. У Корабельному районі жителька вулиці Генерала Пополя влаштувала сміттєзвалище на прибудинковій території свого будинку. Сьогодні на окружній виборчій дільниці номер 129 передали бюлетені та іншу документацію в Державний архів Миколаївської області. Засідання окружної виборчої комісії розпочалося об 11 годині. Кворум 18 членів ОВК одноголосно прийняв рішення про передачу виборчої документації до Державного архіву Миколаївської області. Присутності правоохоронців, котрі несли цілодобову охорону бюлетенів, відчинили опечатану кімнату. В цих ящиках 144 тисячі 927 бюлетенів, в тому числі невикористаних. Нам необхідно заповнити опис. По кожній дільниці, значить, на коробках є описи. Нам необхідно тільки перерахувати кількість аркушів, заповнити внутрішній опис на ці коробки і потім написати акт прийому передачі. Після оформлення цих документів, ми вважаємо, що до часу дня ми справимося з цим, ми будемо переміщувати коробки, перевозити до Державного архіву Миколаївської області, який розташований на Васильєві. На Миколаївщині 6 окружних виборчих дільниць. Державний архів Миколаївської області прийматиме документацію з трьох – 127-ї, 128-ї та 129-ї. Округи, що розташовані в Вознесенську, Первомайську та Баштанці, передаватимуть свою документацію в архівні відділи райдержадміністрації. В архіві вона зберігатиметься 5 років, після чого буде частково знищена. Є дуже цікаві серед них документи. Це протоколи підрахунку голосів на виборчих дільницях, це підсумковий протокол на окружної, да? Це бухгалтерські документи, фінансові документи. Ці всі документи, у нас була така рекомендація свого часу Укрдержархіву, щоб ми своїм рішенням експертно-перевіреної комісії винесли таке рішення, щоб їх зберігати постійно. Бюлетені будуть знищені, це процедура, звичайно, відправлення на переробну фабрику, коли ми присутні, коли ми бачимо, як вони знищуються, щоб вони ніде не були використані. Потім так, ми доглядаємо їх уже до кінця, як вони перетворюються на паперову масу. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 35 мільйонів гривень аліментів та 5 мільйонів гривень заборгованості з заробітної плати у Миколаївській юстиції розповіли про здобутки виконавчої служби регіону за перший квартал 2019 року. Всі звітування говорю і починаю говорити саме про реалізацію пакету законів чужих дітей не буває. І цікава статистика, яка сама говорить за себе. 2017 рік – 39 мільйонів за весь рік стягнення аліментів, перший квартал 2019 – вже 35. 2018 рік дав майже 120 мільйонів гривень стягнути в інтересах дітей, про яких забули їх батьки. На сьогоднішній день вже є цікаві моменти саме по місту Миколаїві, заводський відділ Державної виконавчої служби, який з інтервалом в декілька днів стягнув однакову суму в інтересах різних дітей по 95 тисяч гривень одним платежем. Я думаю, що це достатня сума для того, щоб дитина могла забезпечити собі і одягом, і одежею, і харчуванням. У напрямку стягнення заборгованості по заробітній платі підлягало 1156 виконавчих документів на суму 35 мільйонів 740 тисяч гривень. Завершено у зв'язку з повним фактичним виконанням 450 виконавчих документів на суму 4 мільйони 875 тисяч. Це також більше, ніж за минулий рік, на 2 мільйони 77 тисяч гривень. Всього стягнуто коштів по заробітній платі 5 мільйонів, що у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року на 2 мільйони 893 тисячі гривень більше. Найбільше стягнення відбувалось по наступним боржникам. Це Миколаївський суднобудівний завод – 1 мільйон 830 тисяч,
КП «Спеціалізоване комунальне підприємство «Гуртожиток» 1 462 000, КП Миколаївської міської ради «Південь» 490 000, Миколаївська філія АМПУ 538 000, Первомайський міський водоканал 299 000. Пожежі на відкритих територіях, підпали очеретів. Про вплив вогню на біоресурси та ґрунти на території, де сталася пожежа, та як карають тих, хто підпалює, дізнавалися Вікторія Андрушків та Валентина Гурова. У Миколаєві та області протягом 2019 року виникло 132 пожежі на відкритих територіях. Розмір побічних збитків від виїзду чергового караулу Державної служби з надзвичайних ситуацій на пожежу складає 41 700 гривень. Переважна більшість з них трапилась у Центральному, Заводському, Вознесенському, Корабельному, Вітовському районах області. Загальна площа, яку охопив вогонь, 107 гектарів. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, більшість пожеж трапляється через порушення правил пожежної безпеки, а також навмисні підпали. Еколог Олег Деркач називає і інші причини. З одного боку, це мертва маса. Вони, ну, їм здається, що коли вона виграє, то молоді пагони швидше росте, а молоді пагони є прекрасним кормом для худоби. Так? З іншого боку, пересування по таких, ну, заболочених ділянках стає більш надійним, тобто пересуватись легше людям. Далі, під час нересту легкою здобичу, ну, наприклад, риба, яка нереститься, її там щуку і інші види риб можна, ну, скажімо, добувати, браконьєрити і таке інше. Вогонь вбиває тварин, впливає на стан ґрунтів та забруднює повітря викидами в атмосферу. Це і оксиди сірки, і діоксини, і бензопірени, і що завгодно, тобто отруюючі речовини. У багатьох людей це викликає алергію, подразнення дихальних шляхів, руйнують екосистеми. Вони приводять до знищення рослинного покриву, приводять до загибелі великої кількості звірів, птахів, комах, мікроорганізмів, особливо от ми помічаємо, коли горять очерети, так, то разом з ними згорають гнізда, а ще гірше, коли гинуть пташенята, малі, гинуть зайчата, гинуть їжаки. От ми знаходимо велику кількість опалених трупів. Також це надзвичайно шкідливо для ґрунту, оскільки виграє верхній родючий шар ґрунту, це призводить до зниження родючості ґрунту, приводить до водної вітрової ерозії, до вторинного забруднення. Олег Деркач говорить, щоб уникнути практики спалювання очерету, потрібно підказати людям, як його можна використовувати у побуті. Наприклад, очерет можна використовувати як паливо, наприклад, робити брикети чи пілети з нього. З нього можна добувати безліч корисних речовин для людини. Це прекрасний покривельний матеріал, наприклад, можна перекривати дахи будівель, робити там паркани і таке інше. З приводу горіння очеретів від працівників ДСНС до поліції в цьому році надійшло 37 заяв. Жодна з них не розслідувалась. Працівники поліції згодні спілкуватися з кореспондентами Суспільного, але через інформаційний запит. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Корабельному районі жителька вулиці Генерала Попеля влаштувала сміттєзвалище на прибудинковій території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди. Це Людмила Клименко, пенсіонерка. Живе у будинку на вулиці Генерала Попеля з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. Вечором не роблять ці, як називаються, прийомки. От. А я здаю, та й хліба купляю, і все купляю. Вечором ось я його поскладала, пов'язала. Зараз відвезу і прийду опять буду складати. Я зараз вивозю, я сказала, що я за цей місяць я все вберу. За кілограм картону бабуся отримує 1 гривню, за пластикові пляшки – 3. А що, як у мене
2200, зараз вже більша пенсія мені додали, скільки, мабуть, мабуть, 2600, я не пам'ятаю. Ну, в общем, а за газ 2700, що мені робити? Воровати то не піду, от я так грибусь, як можу. Не влаштовує спосіб життя пенсіонерки сусідів. Людмила Плохенко живе тут 29 років. Скаржиться на неприємні запахи від сміття та паразитів. Це все гніє. Це все гниє. Всю зиму лежить, це запах, це щури, величезні таргани бігають, розумієте? Якщо вітер, то все це сміття в нашому полісаднику. Я не знаю, що ще сказати. Біля купи сміття збираються собаки. Онуків випустити на вулицю дуже небезпечно. Тут завжди собаки дикі, тут ціла свора бігає. Ну так, а лично мені на неї вплинути неможливо. Чоловік вже зациклився на чомусь своєму, і він ще вважає, що так буде краще. Єдине, бачу я, це в наглу привезти машину, це все вигрузити і викинути. Так тільки. Сусіди зверталися за допомогою до адміністрації Корабельного району. В тому году я обратилась в райисполком. Минулого року я звернулася до райвиконкому, написала лист депутатській комісії. Приїхала комісія, склали акт з вивезення сміття. Але тоді сміття, звичайно, не так було ще багато. Акт склали і поїхали. Прислали мені листа. На вашу відповідь отримано щось. В принципі, нічого зроблено не було. Ми телефонували на робочий номер Олександра Гвозденка, заступника голови адміністрації Корабельного району. Ніхто не відповів. Тоді наша знімальна група поїхала до адміністрації. Керівництва на місці не було. Дежурний, тут телебачення в Миколаїві. Інтерв'ю Цуканова і Гвозденка, їх нет на місці обоє. Запитайте, будь ласка, коли вони будуть? Ми а коли вони не будуть, ви можете сказати? А тут, між прочим, подмінний секретарі, вони навіть не знають. А коли ж вони будуть? Не відчитуються, тому я тут подмінний секретарі, я з'явилася тільки з обіду. Ми спробуємо зв'язатися з керівництвом адміністрації Корабельного району 11 квітня. В свою чергу Людмила Клименко пообіцяла прибрати сміття з прибудинкової території до кінця квітня. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. За крадіжки з офісних приміщень оперативники управління карного розшуку затримали раніше судимого миколаївця. У підозрюваного поліцейські вилучили грошові та ювелірні вироби, ноутбуки, зарядні пристрої до техніки, а також рукавички та викрутки. Зараз перевіряють причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів на території обласного центру, у тому числі і з редакції інтернет-видання. Встановлено, що даний громадянин є мешканцем міста Миколаєва та вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Дана особа була звільнена з місць позбавлення волі влітку минулого року. Слідчими слідчого відділу Заводського відділу поліції порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 та затримано дану особу в порядку статті 208 КПК під процесуальним керівництвом прокуратури області. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі перевіряється причетність даного чоловіка до скоєння аналогічних злочинів на території міста Миколаєва. Вчора ввечері на перетині вулиці Садової та проспекту Центрального група людей викопала цибулини тюльпанів. Свідком цієї події стала волонтерка, яка організовувала благодійну акцію з висадки цих рослин минулого року – Ірина Скворцова. Сім'я із мами, папи, дитина. Родина з мами, тата, дитини, успішно, сидячи на клумбах, викопувала наші тюльпани, які посаджені в минулому році восени, в рамках акції «Подаруй квітку місту». Я викликала поліцію. Поліція приїхала дуже швидко, але, на жаль, ці вандали встигли зникнути із сумкою здобичі. На цих клумбах росте близько 5000 голландських тюльпанів, висаджених волонтерами. Зараз на грядках видно сліди від лопати та покинуті паростки. Камер спостереження на цьому місці немає. Звідси вже другий рік поспіль викопують квіти. Я руки так швидко не опускаю і не здаюсь.
Я руки так швидко не опускаю і не здаюся. Мої однодумці дотримуються тієї ж думки. Ми будемо висаджувати квіти, і я думаю, що наші дії з часом виховають те покоління, яке буде цінувати, по-перше, чужу працю. Придивлятиме вимоги до сучасного громадянського простору такі, щоб міська влада створювала ці громадські осередки. Заяву до поліції Ірина Скворцова поки не написала. Планує це зробити найближчим часом. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, громадська організація «Урбан Миколаїв» щороку організовує акцію «Подаруй квітку місту». В її рамках миколаївці власноруч висаджують квіти у скверах міста. Минулого року з клумби біля пам'ятника охоронцям правопорядку невідомі нарізали близько тисячі тюльпанів. 10 квітня співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області провели інструктаж з персоналом Кафедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці, розташованого в центральному районі Миколаєва. Рятувальники надали інформацію про заходи безпеки під час богослужінь та пояснили причини займань у храмах. Також провели майстер-клас з експлуатації вогнегасників. Структура вогнегасника, які вони є. Навели піти вогонь, нажали, спрацювало. Зараз піти вогонь, що покажу, як знімати чіпку. Навели піти вогонь. На сьогоднішній день Державною службою України з надзвичайної ситуації в Миколаївській області перевірено 146 релігійних закладів, за результатами яких до виконання запропоновано близько 700 заходів пожежної та техногенної безпеки. Крім того, з метою недопущення виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій з посадовими особами та задіяними у святкуванні особами релігійних закладів проводяться інструктажі на протипожежну тематику. На цьому у мене все. Більшу інформацію дізнавайтесь у наших наступних випусках. До зустрічі!